Юрій Мельничук – один з шести осіб, які подали заяви для визнання бійцем-добровольцем антитерористичної операції або операції об'єднаних сил. Нині член громадської організації «Спілка ветеранів-добровольців». Чоловік воював у складі добровольчого українського корпусу «Правий сектор». 2014-го був поранений. В кінці 2016 року я отримав посвідчення інваліда війни. От, але так само, якщо говорити по нашій ситуації по Волині, посвідчення інваліда війни видано, а пільги йдуть непонятно, незрозуміло які. Навіть якщо пенсія, в мене пенсія не йде військовою, тому що я не можу предоставити документів в пенсійний фонд, от, що я є військовий, тому що батальйон не може докладати, він не визнаний на сьогодні. Лучанин Роман Нестерчук пішов на війну 2014-го добровольцем. Згодом служив у 54-й бригаді. Має статус учасника бойових дій. Каже, прийшов на комісію з визнання бійців-добровольців відстояти інтереси побратимів. Мені найважливо, що мої побратими, які воювали з 14-му, 15-му році, 16-му році, да, і хто з 14-го, по 19-й рік досі воює, а не має статусу, не буде ні пільг, нічого. Є такі поранені, які взагалі абсолютно нічого не мають. Це дуже важливо, тому що хлопці покинули в 14-му році свої сім'ї, дітей покинули, і не кричали, що там жінка не пускає, то ще щось. Андрій Омельчук входить у комісію, що визначає статус бійця-добровольця. Розповів, що не буде обмежень у подачі заяв. Рішення про надання статусу визначатимуть індивідуально. Ця комісія, вона дуже суттєва, вона дуже правильна, вона дуже шкода тільки, що все-таки це аж на п'ятому році. Тому що, щоб там не було 5 років війни, мали б нас спонукати діяти набагато швидше, рішучіше, тобто всі гілки влади. Секретар комісії, директорка департаменту соціального захисту населення Оксана Гобод розповіла, що затверджений перелік документів, які потрібно подавати. Серед них – письмові свідчення не менше 2 людей, які теж воювали. По моїх прогнозних розрахунках, близько сотні, так, плюс-мінус близько 80, якщо бути точніше, осіб, може звернутися за встановленням даного статусу. Перший етап, якщо ми пройдемо і встановимо статусу даним особам, департамент соціального захисту населення зробить розрахунки і буде ініціювати внесення змін до програм соціального захисту населення для того, щоб передбачити компенсаційні виплати, які би могли покрити певні належні пільги. Нині у департаменті соціального захисту населення облдержадміністрації приймають документи і заяви від бійців добровольчих формувань. Коли буде 12 заяв, комісія розгляне кожного кандидата.